68% населення Миколаєва уклали декларації з лікарями. Жінка, яку вкусив собака, у судовому порядку вимагає компенсації від Миколаївської міськради. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. З початку медичної реформи від квітня 2018 року у Миколаєві декларації заключили 328 тисяч пацієнтів. Це 68% населення міста. Як це зробити та що необхідно при собі мати, дивіться у матеріалі. Можна документи? Так, паспорт. Ми створюємо карточку пацієнта, щоб вона відображалася в системі. Це перший етап декларації. Паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон – все, що необхідно, аби заключити декларацію з лікарем. Процедура займає 10-15 хвилин. В обов'язковому порядку – номер телефону. В обов'язковому порядку – номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Не прописка, а проживання. І дата, коли укладається декларація та ім'я лікаря. Далі ми укладаємо вже саму декларацію, переходимо на сторінку «Е-Хелсі» і укладаємо декларацію. У декларації ми також вводимо країну народження, місто народження, обов'язково код ідентифікаційний, а також місце проживання і особистість для екстреного зв'язку. Обрала свого лікаря сьогодні 26-річна Вікторія Вахтенкова. Дівчина звернулася до лікарні не за місцем проживання. Справа в тому, що за місцем проживання я не змогла потрапити до лікаря, який поблизу був, тому що вже був переповнений у нього ліміт. Тому я вирішила звернутися саме до цієї лікарні, адже сюди часто звертаються мої знайомі. Маю таку потребу, тому що час від часу у сезон, особливо зараз, я хворію. А мати змогу потрапити до лікаря, це було проблемно. А тепер це достатньо просто, зручно, тому що я можу записатися через електронну чергу, вибрати зручний час і потрапити до лікаря. Безпосередньо ось так. Вікторія вирішує одразу зробити щеплення проти дифтерії. Лікарка перевіряє загальний стан здоров'я пацієнтки, тиск, температуру тіла та ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показники у нормі. Головна медсестра, виходить, і доповідала, що 2200 вакцин получено на медзаклад, і тому вакцина є без проблем. І ми заказуємо, ми отримуємо, як тільки бачимо, що вона підходить до кінця, то заказується вакцина і отримують нову. З цим проблем ніяких нема. Станом на 18 листопада у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 декларації з лікарями уклало 58 236 пацієнтів. Це 12% населення Миколаєва. У місті це найвищий показник, говорить заступниця головного лікаря Лариса Челенгірова. Усього в закладі працюють 47 лікарів. 10 лікарів ще не заключили повністю декларацію. Із них 7 – це нові фахівці, які до нас недавно влаштувалися на роботу. Це один підготовлений лікар, який працював лікарем фіброгастродуоденоскопії, і один лікар, який прибув до нас з іншого міста. Також вийшла з декретної відпустки лікар. Завідуючи амбулаторіями набрали понад 60% декларацій. На сьогоднішній день наш заклад набрав по питомій вазі найбільший процент декларацій, заключив 12% по місту. Усього у Миколаєві декларації з лікарями уклали 328 тисяч миколаївців. Ми взагалі відповідаємо тим відсоткам, які є по нашій країні. Ми розуміємо, що може це і недостатньо, якби було 80% укладено нашим населенням декларацію, але робота ця проводиться, вона проводиться кожен день, і кожен день є пацієнти, які приходять і укладають декларацію. Гранична кількість пацієнтів у терапевта сягає 2000, у сімейного лікаря 1800, а у педіатра 900. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Жителька Миколаєва, яку вкусив собака, у судовому порядку вимагає у Миколаївської міської ради відшкодувати їй 500 000. Адвокат Андрій Гайдаржи представляє інтереси позивачки Наталії Зайцевої. Жінку вкусив собака, який хворів на сказ. Адвокат розповідає, позивачка вимагатиме компенсацію від Миколаївської міської ради. Позивачка просить відшкодувати 500 000 гривень моральної шкоди. Чому така сума?
Тому що я нагадаю, вірус сказу являється смертельною, смертельно небезпечною вірусною інфекцією. І якщо появляються перші симптоми цього захворювання, то у більшості випадків це може привести до смертельного наслідку. Третьою стороною у цій справі виступає комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор підприємства Олександр Голобородський говорить, скільки людей вкусив цей собак. Люди викликали нашу службу, мотивуючи це тим, що собака кусала і вона має неадекватну поведінку. Наші хлопці виїхали, відловили собаку буквально через протягом там, години-півтора після отримання виклику, її знайшли і відловили. Цієї ж ночі вона була поміщена на комунальному підприємстві у ізолятор, і тої ночі вона померла. На ранок був зроблений аналіз, який підтвердив, що тварина хвора на сказ. Тобто відносно тварини все. Пострадалих було близько 10 чоловік. Засідання суду розпочалося 15:35. Представник відповідача Руслан Бондар вчасно не надав позивачці заперечення проти позову і не заперечує, що собака хворів на сказ. Зважаючи на обґрунтування викладені позовні заяви, ми лише хочемо зауважити, що дійсно було проведено експертизу, виявлено там згідно висновку експерту, що з аналізу було встановлено це інфекційне, що тварина хворіла цим інфекційним захворюванням. Однак доказів того, що саме ця тварина, скажімо так, завдала певних укусів позивачу, на жаль, до позову не було додано. І нам у відзиві також наведено ще судову практику, яка говорить про те, що необхідним моментом є встановлення власника собаки, якщо таке є, і хто має відповідати за дії тварини. Враховуючи відсутність відзиву позивній заяви та інших документів, суддя Центрального районного суду Ольга Руденко постановила перенести розгляд підготовчого засідання цієї справи на 4 грудня 2019 року на 12:30. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, наприкінці березня 2019 року на вулиці Театральніща в Інгульському районі Миколаєва на Наталю Зайцеву напав собака, який хворів на сказ. Загалом тварина вкусила близько 10 людей. Підприємство «Миколаївська теплоелектроцентраль» ліквідувала всі аварії на тепломережах, які виникли під час запуску тепла в Миколаєві. Про це кореспондентам Суспільного розповів генеральний директор ТЕЦ Юрій Кішко. Протягом місяця планують заасфальтувати 15 розритів. Які об'єкти відновлюватимуть в першу чергу – в коментарі. В останню заплановано Сидорчука, ТК-1, ТК-2, ТК-3, ТК-4 – це теплові камери. На Сидорчука 18-12 останнє буде асфальтування. А що стосується найскорше асфальтування, це на Макарова, на Макарова ми починаємо в середу. Хочу наголосити ще раз, що ми виконуємо роботи самостійно, тобто ми не залучаємо підрядників. Тому це є невеличка з одного боку проблема, але все ж таки це трошки для нас дешевше. У нас було за рік, за весь рік, це за 11 місяців, 43 розриті. Із них заасфальтовано 23, заплановано 15, тобто залишилося. Ми плануємо останні асфальтування зробити до 28-12, якщо буде дозволяти погода. Чому потрібно, щоб вистоювали наші розриття? Тому що вони мають дати усадку. Станом на 18 листопада підключено 882 об'єкти, що становить 98,8%, говорить Юрій Кішко. 100% підключені до тепла дошкільні заклади, школи, лікарні та заклади культури. Непідключеними залишилось 11 об'єктів, 9 з яких на контролі Департаменту житлово-комунального господарства. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня!